Відкриють двері незабаром. 9 громад Кіровоградщини до кінця 2023 року повинні створити на своїй території нові центри з надання адміністративних послуг. Мова про Великосеверинівську, Ганнівську, Глодьдоцьку, Злинську, Катеринівську, Мар'янівську, Надлацьку, Первозванівську та Попельнастівську ОТГ. Про такі плани поінформували в обласній військовій адміністрації. Наразі в області вже працюють 40 ЦНАПів. Частину з них торік реконструювали та оновили обладнання для обслуговування громадян. Залежно від громади, нині там надають від 50 до майже 500 адмінпослуг, заявили в ОВА. Сьогодні через ЦНАПи надаються адміністративні послуги, у тому числі і послуги соціального характеру, видаються довідки внутрішньо переміщеним особам, здійснюється прийом інформації про майно, пошкоджене та знищене внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військової агресії Російської Федерації та багато інших послуг. ЦНАПи 4 громад – це Кропивницької, Олександрійської, Знам'янської, Голованської, Неукраїнської – стали базовими для рекрутингових центрів в рамках реалізації проєкту «Долучайся до бригад добровольців гвардії наступу».